вода, за що воді каркати? Тітки нас умерю у шестку. Ще до року вам бігой. Паша, кацанувай. Скрип. Є вчтівки сорне дядь. Є верифкат месажерин, яке пажене для Фейсбука, закладники ще Ютуб. Є настроїт ценіне. Є хранит рені. Є приготит костюму. Дім подобит браду. Та прислу мінець. Мож Крайчун куплете таде, а дормит нче тишор. Дорму стати лелуябе, на теку на сомну шор. Мож Крайчун, де устроїть цені? Гігать костюм, там ти ще скрисолі пінь. Яка є вона? Нам дикать свахмілік. Марисько фала. А, новка добр. Нам інді патуати дедютелі. Присорок манікюра. Та є у мандаря чаїч, шаїчка там яка панжу чилетела кадовує. Та є у мандаря і тоати сіла кадовує все. І ми зупок господаря косирну блякує. І от тоати сіла чтес маскай соль. Ти того міді скрсоль пізі, в ету малітері. Ей, сурьоїла! Ну, поможе вийти, а ти так. Каша і нашу консерваторіло. Норок каси темно я їть, а спрямо шумнуся, мама, де скурка. Ей, на Люсі, снимай на всьому. Подумали, то й треба, що всьому не надам. Ізі. Ти.
хаті. Elevii clasei a 9-a vă felicită cu ocazia frumoaselor sărbători de iarnă. Frumusețea iernii, cu albul fulgilor de neam, să împresoare gândurile noastre, cu dulcele ecou al colindelor, cu imaginea în suflet a celor dragi. Ne va petrece într-un nou an mai fericit. Să aveți un an nou așa cum vi-l doriți. Veniți cu toții să-i cântăm, yes. Sfânt.